Друзі, допоки я максимально розтягую насолоду від споживання кемексу, від дегустування кемексу цими маленькими мініатюрними ложечками. Моя колега представить нашу гостю, а я тільки скажу, сьогодні у «Файному ранку» особливий день. Сьогодні день людей з особливими, специфічними і цікавими хобі. Дійсно, друзі, ми, направду, дуже часто шукаємо з усіх усюд гостей цікавих на «Файний ранок» і інколи чомусь не помічаємо, що працюємо з людьми, які щастя теж поруч мають цікаві захоплення. Зокрема, в команді «ЮА Тернопіль» є людина, яка колекціонує ложки. До нас сьогодні у студію завітала лінійна продюсерка новин Тамара Заєць. Доброго ранку. Доброго ранку. Раді тебе бачити у цій студії. Нарешті. Нарешті ми тебе запросили, так? Відкриваємо всі наші перли. Таланти працівників ЮА Тернопіль. Сьогодні не випадково. Ми тебе запросили дійсно день захоплень і в першу чергу, мабуть, традиційне запитання, що це все розпочалося, тому що з кількості ложок бачу, що розпочалося давненько. Ну як, з іншого захоплення, з роботи. Як так? Переросло плавно, так? Ну як, десь років, певно, 5 тому я мала авторський проєкт на збиране, тобто хто що збирає. Ну і логічно, один із моїх колег, збиращанин Петро Король, який теж і колекціонер, і спортсмен, приносить, там десь вона є ложечка така, каже, слухай, а ми зараз будемо ритися, її так багато? Ні, там її нема, вона якраз одна із перших, вона йде в нас на стенді, скажімо так. І він каже, слухай, вона в мене загубиться, я знаю, що хтось щось колекціонує, передай, вона в мене загубиться. Одна ложка подивилася, закинула десь, чоловік поїхав в Італію. Привіз мені, не мав що привезти, привіз мені ложку. Кажу, о, дві, супер. Бабуся мені лишила, бо це колись були дуже популярні такі набори мельхіорові в 80-х роках. Старше покоління знає. Старше покоління, так. Вона залишила мені такий набір, десь був у мами. Думаю, та це вже початок великої колекції. Отак всього на всього почалася моя колекція. Ну а далі елементарно. У мене була така традиція в програмі, що знімаю про одного колекціонера, вони здають двох інших. Ну і, як правило, тоді знали, що я почала збирати, і майже всі. Колеги по роботі практично всі. Сарафанне радіо спрацювало. Спрацювало практично всі. Потім підключилася такий професійний сайт Violeti. Ну, а спочатку то сайт OLX і, звичайно, наш китайський сайт, там все є. Я спочатку накопичувала, а потім вже почала сортувати. А тоді що? Приїдеш в країну, купила якась бузу. Це в мене, як правило, я спочатку збирала тільки із країн якихось. Вони, як правило, там є також в країнах. Країни, то вони або герб, або підписано, або їхній якийсь символ. Якесь маркування. Маркування є, так. А ви розглядаєте якраз ложечки, які я вам залишила, із просто цікавої форми. Іринка розглядає копані ложечки, це тобто я знала, що взяти. Так, це ті, хто знаходять, коли шукають щось у землі цікаве, а знаходять всього-навсього ложечки, і такі мені дісталися. Сподіваються на якісь снаряди, а знаходять знаряддя, яким можна... Так, а там просто є різної форми ложечки, які в формі... Ірискалика, скажімо так. Оця, до речі, від покійного Олександра Башти. Оце одна з других ложечок. Вона йде не алюмінієва, а йде з олова. Так, олов'яна. І вона, в нього такий набір був, і він так, теж обмінюючись колекціями, він зняв, подарував, каже, на тобі буде на згадку. У такому вигляді то продаються ложки. Це я так кілька залишила, то вони у такому вигляді. Це йде ложка, як правило, на хрестини. Коли ангелик, це вона йде срібна ложка на хрестини, вона отак виглядає. Тематично. Друзі, будьте певні, з однієї ложки може розпочатися велика любов і велика колекція, яку кількість на даний момент налічує, і чи взагалі ведеш облік якийсь? Ну, більше 200, це точно, більше того, що одного разу прийшлося, так. Ну, в мене поки що накопичення. Професійне колекціонування, воно вже розпочинається тоді, коли ти вже розпочинаєш дізнаватися, звідки ложка, про що ложка, історія ложки. Це взагалі на лопату схоже маленько. Так, потім, тобто якась навіть така сервіровка ложок. Оце навіть такий приклад, коли вже можна ложки, коли вони в мене трошки посортовані, як правило, це із країн світу. У мене є, починаючи, ну, до речі, від України, то чомусь від української ложки найдальше, певно, в мене
ну, Багами і Аргентина. А є Албага, ну, тоді вже воно вже йде так якби професійно. Ну, на жаль, я ще не є такий такий справжній колекціонер, бо немає, на жаль, однодумців, тому що кожну ложку, якщо, от, наприклад, та сама копана ложка, треба її дати на оцінку. В Тернополі таких немає. А якщо десь через інтернет-ресурси це багато часу займає, я, на жаль, його не маю. Піду на пенсію, все освою, і тоді вже буде щось по-іншому. А, до речі, можемо попрактикувати, чи ви знаєте, для чого які ложки. Давай. Як гадаєте, для чого? Ця ложка для чого? Ця ложка для змішування коктейлів у бармена. Правильна відповідь. Правильно. Я не здивована, що ти це знаєш. Так. Ця ложечка. Мабуть, це для сухих ям, якихось речовин сипких. Порошками, так. Так, це для перцю, для якихось. Для спецій, так. Ось ця ложечка. Ця ложка для заварювання чаю. Це також можна вважати ложкою спеціальною? Так, це є форма ложки, Михайло. Це є ложка, так? Так, справді, це є ложка. Ми, зрештою, колекціонерів у «Файному ранку» запитуємо не тільки про кількість, так, нас ще цікавить матеріальна складова. Яка ложка є найціннішою в колекції? Яка? Так. А ось є така в мене навіть ложка підвіска. Ух ти, всюди ложки. Так, ложка, і це є з позолотою одна ложка, вона найменша. Малесенька, вона, зовсім, так. Вона йде 2 мм, дуже малесенька. Це йде ложка. Ложка-підвіска, то вона з позолотою. Ось проте цінність у неї найбільша. Так. Не можу не спитати навіть про матеріал. Для тих, хто звик, що ложка – це металевий виріб, ми можемо сказати, що і не завжди. Тут зустрічаються, ну, насправді про те, що з різних металів вони виготовлені, про це мова навіть не ведеться. Дерев'яні ложки також доволі часто зустрічаються у побуті. Ну, для кулеші, мабуть, якоїсь, для справжніх козаків, які просто для них борщ можна їсти. Такої ложки недостатньо. От не наїмся такою ложкою, можу їсти тільки такою. Банальніше для сауни, для бані. Просто поливатися водичкою. Так. Ми просто зранку думаємо про їжу, так ми не снідали. А це скляна ложка, вона якщо дуже гаряча, це вона колір ще дає. Всередині міняє колір. Міняє колір, так. І скляна, і дерев'яна. Друзі, як підказують нам режисери ефіру, у нас є телефонний дзвінок у прямому ефірі «Файного ранку». Алло, доброго ранку. Доброго ранку. Представтеся, будь ласка, звідки ви до нас телефонуєте і можете поставити своє запитання нашій гості. Дуже добре, що у вас гості там таку пенсію, щоб ті всі ложки їй пригодилися, а нині кінцем їх хватить одної ложки козацької і зіністи кулешу. Дякуємо. Дякуємо вам за дзвінок. Дякую, що підняли нам настрій. Бажаємо вам гарного та продуктивного дня і нехай у вас все буде добре. Дякуємо. Клас, збувається. Телефонують до нас гості у студію. Це і не дивно, зрештою, тому що тема цікава. І, зрештою, думаю, що цікаво було б і глядачам, і тернополянам подивитися на виставку таких ложок. Чи не думала ти про те? Думала, вже кілька разів навіть пропонували, що їх я виставлю. Я думаю, що в мене такий трошки підходящий зараз момент, щоб де трошки більше часу. Мало бути минулого року на Новий рік, якраз оскільки ложка – символ те, якби Різдва, що більше їдять, споживають, щось таке. Мало бути минулого року на Різдво. Тепер як, не знаю. Коли встигну, коли руки дійдуть, тому що я просто так практикую, я їх не збирала, але коли я нічого про них не знаю, і коли їх гарно не оформлюю, то що оформлення саме досить дорого обходиться. Тому що зробити цю рамку, а ще вони гарно виглядають на цьому велюрі, все це проштампувати, ще чоловіка попросити, щоб він їх всі гарно, це найскладніше, щоб він їх всі гарно пристосував, то тоді так. А їх треба, ну, то тоді, мабуть, і буде ложка. От, до речі, одна ложка – моя ровесниця з 83-го року. Це є, так, петриківський розпис. Вона тут вартувала, написано, 65 копійок, а я за неї 65 гривень дала. Точно пам'ятаю. Як змінюється? Як змінюється, це побачили на якійсь барахолці і так вийшло. А оце Карпати, це дерев'яна ложка. Також. А це, до речі, ніколи не подумала, коли дізнавалася, чий це орнамент. Це польський орнамент. Оцей саме синій, так? Так, саме синій. Це є польський орнамент, так. Оце є. А це йде
з Полтави, це моя бабуся, це бабуся з Львова, вона теж 60-х років десь ложка. Навіть мені ніхто не сказав, це польська, польський орнамент. А оце ложки, які теж. В Тернополі, до речі, ложок немає, тільки керамічні. Угу. Тільки керамічна ложка і все це от такі, що вони на холодильник. У мене їх є декілька. Отака і така. Два різновиди є всього-навсього. Знайшов я і свою, ну майже свою ровесницю, ложка, яка слугує... Це моя ровесниця. До речі, ложка німецька з Рупольдинга, і там краєвиди Німеччини. Дивлюсь, і одразу асоціації виникають такі, що вона слугує швидше як прикраса, як елемент декору, аж ніяк не як такий практично, столовий як ложка. Я її виключно для того купила, бо я колись дуже давно, десь років 10 тому, була в Німеччині в Рупольдингу, а потім випадково теж на форумі побачила ті ж самі, впізнала орнаменти німецькі, і я їх тому для замовила. Чи є ложка, за якою ти полюєш просто? Хочеш от все отримати, так. Можливо, ложка з якоїсь ще країни. У моїй колекції. Так, я була, наприклад, в Австрії, і там є ложка в мене із атрибутикою королеви Сісі. Хотів стільки сказати, можливо, ложка короля Людовіка. А там є музеї Романових, і в них в колекції є їхні ложки. Ну, але це от я їх ніколи не куплю, хіба б так непомітно їх забрали. Ну, хто його знає? Ну, але насправді я не знаю, чи є ложки, бо навіть кожне колекціонування має якісь власні назви. Про ложки поки що його немає. Те, як, наприклад, ганяється за тим голубим маврикієм в марках чи ще в чомусь, то таке серед ложок я, принаймні, те, що я знаю, то я ще не зустрічала. Поле для фантазії вільне, і ми можемо... Так, ну, але я би хотіла, наприклад, якусь ложечку, от перші ложки, кажуть, були там зроблені з глини, потім з слонової кисті. От якби така мені потрапила, ну, то звичайно, я б тільки була рада. Я от маю викупні, думаю, що це просто колись могли на город викинути і притопталося, а я вважаю, що вона дуже десь давня, хоч я не знаю, бо її реставрувати неможливо. А якщо б дісталася така насправді старовина, що хтось колись робив своїми руками, то звичайно. Я думаю, коли друзі твої зараз дивляться або знайомі цей ефір, вони точно тепер знатимуть, що дарувати на найближче свято. А так і є. До речі, один такий випадок згадується, в мене з Богом така ложка, і відомий колекціонер наш Демкура, він повертався з Сівлі таку, а я з ним якась переписую, навіть не з ним, а з його дружиною, пані Іриною, і кажу, а ви мені ложку везете? Так потім вона мені пригадує. Я кажу, слухай, Тарасе, а ти ложку маєш, Тамарі? Я забув. Кажу, вже всі сидять в літаку, він стає, виходить назад, купляє ложку, фотографують, кидають, скажеш, що вже є. Каже, ну, це крута історія. Так, це з Богом ложку, він мені, там зразу така була ціна, я в той час, це було теж давно, подивилася, думаю, ух, та я би так багато купила за ту одну ложку. Але я знаю, що така історія цієї ложки, що от була, так само, там ложечка, де у формі лопатки була. От так, я хотів оця. Так, оця ложечка в формі лопатки. Це також в мене, батьки в Штатах живуть, і там вони попали так, що дуже в одній родині залишена була колекція ложок. Угу. Там досить багато. І як передаються ложки? Ну, та в великих посилках. Та й передавали синові чобітки, в чобітки запхали ложки, щоб не загубилися. А ця ложечка попала під підстилку, і моя дитина місяць ходила з тією ложкою. Аж потім каже, мамо, мене щось тисне, я витягуюся ложка. Ложка, це яка такий подолала сюрприз, такий так. довгий, багатотисячно-кілометровий шлях зі Штатів до України, і потім ще й була у ролі такого своєрідного п'ятака, яка ледь не натерла мозоль. Насправді, чи не про кожну ложку можна розповідати історію, дізнаватися. Окрему історію, так. Дізнаватися, і я думаю, що це ще все покрито такою своєрідною пеленою, такої свої, навіть можна сказати, не те, щоб цікавості і фантазії. Тобто, кожна ложка може стати просто справжнім музейним експонатом. Класно, відкрили. Це насправді трошки. Дуже круто, і ми в свою чергу, думаю, не тільки ми, багато ще людей, які тебе знають і які нас зараз дивляться, з нетерпінням чекатимуть виставки, так? Можливо, в тебе все ж таки з'явиться час, аби це все впорядкувати, тому що це дійсно цікаво, і зрештою, яке б не було захоплення, що б не колекціонували, що головне, аби це приносило задоволення, правда? Ну, задоволення, де інколи як поганий настрій, я що роблю? Висовую свої ложки, і як маленька дитина починаю реально грати.
розібратися. Перетирати, перескладати, дивлюся, згадую, кажу, супер, до речі, як думаєте, що це за ложки? Це музичний інструмент. А схоже. Це ложки-сердечки на День Святого Валентина подарунок. Так, до речі, подарунок на День Валентина, але це ложки мірні. Тобто є найменше, коли ти певний об'єм конкретний. Певний об'єм має. От, наприклад, це об'єм столової ложки, це десертної ложки, це чайної ложки, а це кофейної ложки. Форма оригінальна, так. А форма оригінальна. Лінійна продюсерка новин Суспільного Тамара Заєць ділилася з нами своїм цікавим, унікальним, специфічним хобі, яке ще досі не так поширене, не так розвинене. Тож, друзі, якщо ви хочете приєднатися, то приєднуйтеся у «Файному ранку», ми ділимось цікавим. А ще також у «Файному ранку» ділимося різноманітними історіями і максимально вас мотивуємо робити добро. Адже ж саме сьогодні, ще 17 лютого, день спонтанного прояву доброти. Друзі, якщо ви хочете зробити добру справу і забрати якусь тваринку до себе додому, ви маєте таку можливість. Дивіться рубрику «Вірні друзі» і ще не перемикайтесь.